14 жінок, 14 історій домагань у публічних місцях лягли в основу фотовиставки «Небезмежність». Назва проєкту не випадкова, адже «Небезмеж» символізує те, що випадки різні, а наслідки однакові. Всі вони завдали психологічної травми героїням. Світлини, вони зроблені через скло. Скло, власне, символізує порушення особистих меж. Автором цієї виставки є відомий закарпатський митець Валентин Кузан. Проблема стоїть досить гостро в українському суспільстві. 42% жінок вони зазнавали домагань в публічних місцях. Ну і, власне, працюємо над тим, щоб сформувати в українському суспільстві нульову толерантність до домагань в публічних місцях. Експозиція створена за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення восени 2020 року, подорожує Україною. Виставку вже побачили у Києві, Харкові, Маріуполі, Мелітополі та Бердянську. Ужгород став 6-м містом, де презентували проєкт. Захід відкрили в атріумі Закарпатської ОДА урочисто. Проблема достатньо серйозна для українського суспільства, але, на жаль, дуже мало обговорювана. У нас є програма підтримки протидії насильству, і, безумовно, є департамент, який опікується питаннями соціального захисту населення, який дуже чітко розуміє проблематику, але, безумовно, вірю, що підсилення депутатською групою ця тема буде ще більш на слуху, інформаційні кампанії будуть більш яскравими, більш чіткими, а проблема в суспільстві через посилення якраз інформаційної складової буде знижуватися. Багато хто із жертв насильства навіть боїться про це говорити. Коли люди розуміють, що ці теми обговорюються, що вони стають можливими і доступними для протидії, коли є підтримка державної влади і органів місцевого самоврядування в координації з правоохоронними органами по протидії, тоді є розуміння, що громадяни захищені. А це один із важливих факторів євроінтеграції і просування нас до взагалі європейських цінностей. Варто додати, у рамках партнерства Ужгорода та фонду ООН у галузі народонаселення у місті стартують ще два проєкти – «Трамплін до рівності» та «Міста й громади вільні від домашнього насильства». Ужгород став одним із 15, які було відібрано до участі в цьому проєкті. Дуже відповідально ставимося до цього проєкту і, розуміючи цю проблематику в сучасному світі, будемо всіляко старатися розвивати протидію домашньому насильству. Це все буде включати і своєчасне попередження, розвиток нульової толерантності в суспільстві до даних речей. Ознайомитися з експозицією та історіями жінок можна протягом 3 тижнів. Рівно стільки триватиме виставка.